Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Якщо дозволяти собі жартувати, люди не сприймають тебе серйозно. І ці самі люди не розуміють, що є багато чого, що не можна витримати, якщо не жартувати. Ернест Хемінгуей. А ви зараз слухайте і дивитесь передачу «Поезія Київміста» на радіо Київ FM. Я не дарма почав говорити про гумор сьогодні, адже у мене сьогодні в передачі гість молода інді-кров стендапу, він стрімко набирає оберти, має витончений смак і щось там собі шарить, так пише про нього медіа. Отже, мені захотілося поговорити з ним. Коротенько, дата народження колись, місце народження Івано-Франківськ, український стендап-комік разом з Антоном Соколовим, для мене це невідома людина, я думаю, що наш гість нам розкаже, хто це. Заснував власний стендап, проект «Інді стендап». Про нього говорять: хлопець, схожий на Ісуса, що полюбляє кав'ярні третьої хвилі. Валентин Перус, це добрий вечір. Це найгірше, що могло відбутись, відбулося. По-перше, ось це означення мене, це Колман з «Воробушка». Так, так. І чомусь... Мабуть, воно так закишувалось в Гуглі, щоб дуже часто саме це було. Але зупинись, подивись в цю камеру. А тепер скажіть мені, шановні глядачі, чи він не схожий на Ісуса? Ну, це дуже друге, це взагалі якийсь репортаж про читацький щоденник ми робили таке шоу. Mm-hmm. І люди просто хтось з коментарів витягнув. Я не розумію, чому звідки це взяли. Ну, дивись, з усіх, хто виходить на стендап сцену, от те, що я бачив в Ютубі, подивився картинки, ти єдиний маєш отакий лік. Тому люди його говорять. Але як ти до цього ставишся? Як я ставлюсь взагалі до порівнянь з Ісусом? І чому таке кав'ярні третьої хвилі? Я не розумію, звідки це взялося. Це просто робили репортаж. Журналісти наскільки професійні, що вони взяли якийсь один коментар з Ютубу. Вони не запитали тебе? Та ніхто нічого мене не питав. Це дуже дивно. Ось я запитую. Це жах. Я б не хотів, щоб мене отак представляли. Ну, вибач. Ти не винен, нічого не знайшов. Я нічого. Не винен. Ти мені скажи. Я мушу сказати, ти мені позвонив вчора. Да. І такий, про тебе немає інформації. Ну немає інформації зовсім. В Гуглі. Тільки стендап, про що з тобою говорити? Підготуй там щось, якусь заготовку свою зі стендапом. Ну так і було. Я не знаю, як ти собі це уявляєш, бо було б дуже дивно, ми ведемо розмову. А я не уявляю, дивись, а я не уявляю. Бо ти, мабуть, не знаєш, як це працює. Я взагалі про стендап не знаю. Для мене стендап, ну скажіть, от дивись, якщо я згадав сьогодні Леся Подерев'янського, я згадував до ефіру Леся Подерев'янського, оскільки вважаю, що це не стендап-комік взагалі, його гумор це не стендап, мені здається. Вибачаю, що якщо ображаю, і всі стендап-поціновувачі вибачають, але вважаю, що стендапу до гумору Подерев'янського, як мені до стендапу. А я в стендапі нуль. Ну, неважливо. Просто дивно. Так от, ось як ти думаєш, це було б. Ми спілкуємось, і я в якийсь момент такий... Народ, а помічали, які, знаєш, даю максимально стереотипні заходи. Стереотипні заходи – це народ, до мене звертатись. А бувало у вас таке? І люди такі, він що, тільки що матеріал зі стендапу почав давати? Дуже дивна розмова. Ні, просто я з тобою познайомився як з поетом. Так. Валентин прийшов. Як кого ти мене покликав питання? Так, як поет. Як поет. Дійсно, кого я можу ще кликати на передачу «Поезія Київміста»? Так. Значить, і ти ж не один раз перемагав на першій каві? Двічі. Двічі. Увірвався. І от мене питання, чого ти вирішив писати поезію? Або чого ти вирішив колись взяти стендап як жанр, який можна оперувати? Це дві окремі історії, насправді. Ну і раз ми про поезію. Ну, звісно. Так, ну, тобі 15 років, 16. Ні, мені більше. Ну, я описую ситуацію. Mm-hmm. Ось в тебе цей вік. Перше якесь усвідомлення, що якась жінка тобі подобається. Ага. І потім ти такий, о, Іван Франко. І я просто написав якесь епігонство на Франка, на його інтимну лірику. Ось з цього все почалось. А потім... Ну, воно пройшло? Звичайно. Спрацювало? Чи спрацювало на жінку? А я не показав. Я на той момент не показав. Це було... Окей, не показав. Прочитав? Ні, але я це виклав. Хтось дізнався про це. На щастя, це зараз не знайдеш ніде.
Хтось про це дізнався, до мене, пам'ятаю, прийшли в навчальному закладі і кажуть, ми там знаємо, ти вірші пишеш. А там був якийсь чи конкурс, чи щось, щось готувалося, і каже, про мову треба українську написати. Mm-hmm. Я такий, та легко, написав 3, теж нікому не показав, просто залишив собі. Ну, ти принаймні сказав їм, що написав? Ні. Просто я в цей момент пересвідчився, що якщо треба, ну, можу написати. Ага. І потрошки почав писати. І це була оця підліткова штука, де ти просто сублімуєш якийсь, о, я не розумію цей світ не розуміє мене. І ти це пишеш, знову ж таки, на щастя, я сподіваюся, цього ніде нема. І потім я, можна сказати, закинув. Ти сподіваєшся, чи ти впевнений? Майже впевнений, що нема. Окей. Щось, можливо, з того періоду десь в інтернеті і залишилось, а може і ні. Не, вже це давно і було, насправді. Ну, ти з того покоління, яке з дитинства ще щось лишало в інтернеті. Я з того покоління, скажімо, наші дитячі помилки невідомі. У нас не було інтернету. Ну, там я не думаю, що, що знайдеться. Та там, насправді, і нема нічого аж наскільки жахливого. Просто. Ну, я не кажу про жах. Про так, так, так. Ось, і потім я закинув, писав. У мене дуже дивно, бо я писав 1-2 на рік. Ніколи. А зараз як пишеш? Часто? Ну, зараз частіше. У мене якимись хвилями це траплялося, якісь потрясіння або щось таке. Ти не готуєшся спеціально до першої кави, наприклад, так? Ні, ніколи. Я напишу новий вірш. Ні. Саме для першої кави? Ні. Ну, а може почитаєш тоді нам? Давай. Да, оце буде доречно. Вірші у Валентина цікаві. Давай я зразу так, щоб відсіяти декого. Давай. Давай. Спини мене, отямся і отям. Спини мене, спини і схамини. Hug me, squeeze me, love me, tease me, take me to the river and drop me in the water. Топлюся у рівер глибокий, шукати стануть, не скоро знайдуть. Давай повернемося до... Таке попурі. Да. Давай повернемося до стендапа. Мене особисто... Ну, я нормально сприймаю стендап. Особливо, якщо він якісний, хто не сприймає якісний жарт, якісні жарти. Так. Єдине, що мене іноді... ну, не те, що коробить, а я так іноді, ну, мат, я сприймаю адекватно мат, сам іноді в розмові, мається на увазі, на сцені можу, як гостро, як пепер. Але забагато, так? За його забагато, або він, ну, занадто жорсткий. Іноді є слова, які просто буквально брутально звучать. Так. Навіть не жорстко, а брутально. Не дивлячись на це, самі витоки стендапа ще там в Грецію йдуть, насправді. Це дуже притягнуто, але... Ні, це не притягнуто, дивись. Вони святкували ці свята Діонісія, і коли його не було, вони там плакали і співали пісні жалобні, що його нема. І це трагедія. А коли він приходив, всі пили вино, і це була комедія. Так. І от саме під час комедії в них пропускалося саме жорстке слово. І вони сміялись над іншими, хто... це прожарка така своєрідна була. Тобто це ще там, це ще там, це до нас придумано. Зараз це набуло іншої форми, але ну, все-таки там, концепція та ж сама. В формі, з якою ми знайомі, ну це десь з Ленні Брюса починається. Ну правильно, тобто. Але от як ти ставишся, чи це не є, до на... чи це до нас не прийшло з Сполучених Штатів Америки, де мат, в принципі, більш-менш, вони сприймають його адекватно. Ну там за це теж дуже боролись, там Карлін свого часу монолог випустив про ці слова, які не можна було на телебаченні казати. І його до суду подали? Звичайно, там... Чи прийшло це звідти? Ну так, це ж взагалі про свободу якусь самовираження, про те, що ми так спілкуємося. А чи свавілля це є воля? Думаєш, це прям свавілля? Ну це близько. Це близько? Мені здається, я ж кажу, саме оці бруталізми. Я розумію, що іноді треба я додати думаю, починки. Я думаю, залежить який мотив, як, що комік хоче цим сказати, що взагалі. Треба кожного ситуацію треба окремо розглядати. Ну так, ну іноді просто я чую стендапи, і там через кожне слово оце і це вже не стендап. Слухай, розумієш? Інколи це не про те, що. Це про людину, яка так, це просто про те, що людина не може зв'язати з двох слів, наприклад. Ну, без мату. Чи таке потрібні, буває. Чи потрібні такі люди? Або десь від переживання. Будемо чесні, в нас мало зрілих, розумних, дорослих коміків. Ми ще всі вчимось досі, насправді. Про це пан Мох, до речі, говорить дуже різко. Він не любить стендап український. Пан Мох нічого не шарить. Але разом з тим він говорить, я розумію, що з часом воно буде. Але наразі це повна...
Воно і зараз є, просто ви цього не знаєте, треба ходити, дивитись, шукати, щоб знайти, але, ну, пан Мох, людина, яка абсолютно в стендапі не орієнтується. Це, ну, можливо, людина, я... Людина, яка, як приклад, наводила... Я сам не орієнтуюсь в стендапі. Оцього Рудого з Росії, я забув навіть, як Поперечний, який, насправді, в стендап-тусовці в Росії не вважається коміком. Ну, він там щось, напевно, сказанув, той Поперечний. Ну, я не знаю, просто пана Моха, взагалі, в цій ситуації слухати не варто. Якщо ви запитаєте, куди ходити, то я вам точно скажу, що кожен четвер це відбувається в Купідоні. Open mic, там молоді стендапери діляться досвідом, мініатюрами і жартами. Приходьте, можна послухати. Там треба розуміти, що це перевірка матеріалу, що там якраз шліпує. Там це драфт такий геть, собі, геть так? Сире, та, і там будемо чесні початківці дуже часто. Так, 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 абсолютно. Так. Молоді стендапери. Так, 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 так. Ну от я декілька разів спостерігав, деякі виходили, непогано було. Ну. Супер. Да, люди реагують, якби. Отже, продовжуємо. Так що з приводу матів? Що з приводу матів? Ну. Ти хочеш якось ультимативно зробити? Або за, або проти, або ми... Ну дивись, я розумію, що є там чиста комедія, да, чистий стендап, коли мати не говорять. Ну от я таке знаю. Ну, можливо, так. Угу. Можливо, так. Коли... Ти виступаєш завжди з матами? Чи іноді у тебе є випадки або аудиторія? Я навіть про це не думаю. Я точно знаю, що в мене не багато матів, бо мені ніколи про це не робили зауважень, але очевидно, я його використовую десь це просто потрібно, я використовую. У мене нема табу на мати, але в мене і нема такого, що я буду просто... Як давно цим займаєшся вже? Ну, більше 5 років. Ти пишеш повністю текст на стендап? Ні. Чи це просто якісь натяки і далі ти сам розвиваєш? Ні, це тезисно. У мене в тексті нічого немає повністю прописано. Хоча, напевно, більшість робить так. А я підбираю слова на сцені здебільшого. Тобто це в мене є точка, з якої я йду, куди я йду. Звісно. Ну, ти точки прописуєш відповідь. Ну, звісно, так? Воно є те, що ти маєш сказати. Але я собі дозволяю, у мене є оця свобода, що я можу різні слова використовувати. Але є певні, які я мушу обов'язково сказати саме в такій послідовності. Ну, зрозуміло, щоб... то вони працюють. Саме в тій інтонації, бо воно про так. Так, ну, якщо ти не пишеш сценарій, то ти точно пишеш вірші, я знаю, то давай послухаємо те, що ти пишеш. Ну, професіонально. Варелу Лозовому дуже подобається, він дарує тобі і дарує каву, і ти не спиш, і пишеш, і пишеш. Ну, так виходить. Так. Ну, давайте ось цей. Обережно, небо кольору м'яса. Обережно, труси розтягнуті так, що випадає голівка кольору неба. Я так хотів те, і он те, і одразу, а може й не треба. Місто горіло спочатку наше, а потім їхнє. Пам'ятаєш, ти колись мене нічого не запитала? Я так хотів торкнутися овалу твого обличчя, щоб ракети торкнулись московського капіталу. А як, ти якусь тему конкретно описуєш, коли щось пишеш? Чи просто пишеться, і от воно виходить? По-різному. Ну, у всіх по-різному. Ну, часто це так, якесь автоматичне письмо, якесь типу... Я б сказав, що часто я чіпляюсь за якісь образи або фрази, які мені не виходять з голови, або які мені якось... Ну, зависли там, да? Або хочеться ними поділитись, і потім я від них відштовхуюсь, і оперуєш ними. І щось народжується, так. Ну, я, до речі, оцей вірш я читав в читацькому щоденнику, це шоу, де коміки обговорюють літературу. Воно вже закрите. Інді-стендапу теж вже не існує, як проєкту, про який ти читав. Може, трохи не актуально. Але я його там читав, я виклав рілс з цим віршом, він трохи набрав навіть переглядів. І дві людини мені написали, що образ неба кольору м'яса – це Єгор Лєтов. Я про це не знав. Це російський музикант. Так, був. Так, «Гражданська оборона», так. В нього ще якісь були проекти. І вони такі, ну це ж образ російського поета. Я такий, я взагалі не в курсі. І потім найсмішніше, я гуглю цю пісню. І так воно і є? Гурт «Комунізм». Там є, і я слухаю цю пісню, а там єдина лірика – це «Небо, цвіта, м'ясо, небо, цвіта». Все. Тобто, ну це єдине інформаційне поле, я по-іншому не можу пояснити таке. Я пригадую, як я зачепився за цей образ, бо я буквально дивився на небо, яке було таким... Це одночасно ось це вечірнє небо, напевно, було? Отаке рожеве. Криваве таке. Ну, вечірнє. Так, так, так. Ну, воно ж не завжди таке, але так. І воно таке, і в мене цей, о. І в мене ще книга була, саме в цей момент, такий артбук. І там якраз наче небо було зображене якоюсь, ну, як м'ясо. І я такий туди, і в мені цей. Ну, хмари іноді набувають таку текстурки, так, такої. Але я шукав іншими мовами саме цей образ, не знайшов.
от є російською, тепер є українською. Є якийсь гурт київський, який англійською називається. Вони використали це, напевно. Так. Можливо, якраз надихаючись. Meaty Color. Ми зрозуміли, що ти не пишеш на замовлення, умовно кажучи, да? А стендап на замовлення пишеться? А що таке на замовлення? Ну, на замовлення це, наприклад, приходить людина, платить тобі там двушку грошей і каже: хочу, щоб ти жартував про мене, але не жарив, не смажив мене. Приходь до мене на день народження, в таке-то місце, в таке-то число, в такий-то час. Виступиш 15 хвилин, ось тобі наперед двушка, і потім ще одна зайде. Ну, до мене з таким не звертались. Мені здається, я не той комік, до якого хочеться взагалі з таким звертатись. А тут питання, до кого з коміків звертаються заможні люди України? До українських коміків? Ну, по-перше, тих, кого вони знають, хто на поверхні. Ну, хто на поверхні? От у мене, я ж кажу, я профан, от у мене, здається, Тимошенко є. Тимошенко, є... так. Такий, не те, що скандальний, він Редька, здається. Редька. От все, що я знаю. Але це я... Ну, є кілька людей, які можуть, напевно, звернутися з таким проханням. Я не знаю. До мене не звертались, не можу нічого такого сказати. Ще не було такого? Ні. Напиши про мене. Я сподіваюся, буде. Я не впевнений, що я цього хочу. Добре. Стендап ти пишеш, віршів ти пишеш з 15 років. І кожен місяць, наприклад, ти пишеш один вірш. Ну, приблизно, не знаю. Я не знаю. Ось я ж розповідав, що спочатку це було підліткове, потім я раз в рік, там два рази в рік щось писав. У мене навіть була традиція. От, до речі, про на замовлення було таке кілька років підряд, можливо, три, що я на день народження свій сідав і такий щось. І в мене дійсно... Сам собі? Ну, так, я декому показував. Це не замовлення, це я сам собі замовив вірш. Ну, декому я показував. І що говорили? Не знаю. Я пам'ятаю, подрузі одній показав, вона якийсь образ дуже хвалила, щось про рикошет, але я не згадаю, що саме там було. Я просто веду до чого, що якщо ти з 15 років пишеш вірші, то вже, напевно, час випускати збірку. Та не час, ну, абсолютно. Я навіть про це не думаю, я не розумію, для чого, кому потрібна ця збірка, ця брошурка, щоб для чого? Щоб я повісив собі медаль, що я поет? Ну, кожен сприймає по-різному. Для когось, це галочка оця, да? Угу. Повісити. Вибачайте. А хтось, це я вибачаюсь на це звукорежисерів, яким я тільки вдарив по вухах. А хтось має там бачить свій майбутній шлях поетичний або письменницький в просуванні своєї творчості літературної, таким чином жити за рахунок цього. Uh-huh. А хтось бачить це як додатково до своєї основної діяльності, так. Наприклад, до співів. Він завжди хотів співати, але вийшло так, що він пише, його сприймають непогано, гарно, хто каже, талановито, і ось він виявився письменником і поетом, а в результаті він співак, наприклад, да? Ну дивись, те, що я почав в 15, не означає, що в мене наскільки багато досвіду і наскільки багато віршів, щоб можна було це в щось зібрати. Я зараз думаю про аудіоальбом, якщо вдасться це зробити гарно, то можливо. Поки я про це, ну, навіть не серйозно. Я ділився думками з деякими своїми гостями з приводу аудіоальбомів. Я сподіваюся, що зерна посіяні. Ну, мені хочеться, якщо це робити, то треба робити це цікаво, щоб я побачив. Знову ж таки, у мене немає ніякої претензії на якусь художню цінність. Угу. Я взагалі, коли прийшов в Купідон, я зразу сказав, я не з літературного процесу, я нічого в цьому не шарю. А не треба шарити, щоб перемагати. Це дві. Я розумію, але хочеться, щоб в цьому була, напевно, якась додана вартість, якщо це буде випускати, щоб там була якась цікава музика, якась цікаве оформлення. Ну, словом, до цього далеко. Це мультимедійний альбом вже виходить. Подивимось. Я не знаю, що з цього вийде. До цього далеко. Просто я не впевнений навіть, що назбиралось скільки, щоб це було щось цікаве по таймінгу. Може, і назбиралось. Такий об'єм збірки може бути різний. Подивимось. Я вперше публічно свої вірші прочитав на початку повномасштабної у Львові. Угу. Була дуже гарна подія. Це зробили харківські і львівські митці в Деканазві. Ви, можливо, чув про Деканазву. Там, власне, гурт-назва грала, «Пиріг і батіг». Я стендапив, і я ще там вперше вірші прочитав. Прямо під час стендапу свого? Чи це окремим номером йшло? Ні, це окремим було. Я просто спочатку зі стендапу виступив, а потім почалась там секція з
віршами, і там я прочитав, і потім похвалив власне. Це секція з віршами, як кружок спортивний, а тут кружок відкрився. Сектор, я дам. Потім похвалив Павло Гоц з назви, а він теж от пише. І ти вирішив, що все ж таки варто торонити. Він такий не зупиняйся, я такий, ну, я далі почав просто більше для приколів щось писати. Ну, такі, ну, тебе прикольно виходить. Комедійні такі більш. Можливо, дійдемо до одного з них сьогодні, не знаю. І потім з'являється жінка з уникаючим типом прив'язаності, ти починаєш писати більше і частіше, а потім приїжджаєш в Купідон. Тому що мені просто, я ж не знаю навіть інших подій. Мені близько, мені Роман Коржик зі Львова, якщо ти дивишся, привіт. Ще не знаєш або вже не знаєш? Ще не знаю. Мабуть, так. І мені просто ось Роман сказав, є Купідон, я такий, о, мені зручно туди ходити, логістично, субота, і я ходжу, все. Які враження від Купідона, від першої кави? Особисті. О, блін, спочатку для мене було це все дуже цікаво, бо це дуже сильно відрізняється від стендап-подій. Ну, абсолютно. І мені було цікаво, як Фарел веде, і інколи це якась така буфонада. Ну, ти розумієш, про що? Абсолютно. Інколи це дуже цікаво спостерігати, загалом просто бути глядачем саме ведення. Інколи це щось дуже дотепне, інколи щось дуже недоречне. Так. І це все... Але в тому і є цей абсолютно стиль і концепція. Абсолютно. І так, я інколи кайфую. Я більше, я наче мені подобається часто атмосфера цілої події більше, ніж те, що я там чую. Ніж самі вірші якось. Ну, кому цікаво, хто зараз почув цю рецензію на першу каву, кому цікаво. Але по-різному буває, так? Ну, буває по-різному, звісно, як все життя, да? Це амплітуда, вгору-вниз, це хвилі. Приходьте в Купідон кожну суботу, ми збираємось, поети збираються на 13-ту, розпочинають о 14-й, Чекаленка 1-3. Почитай нам вірші ще. Давай. Почитай нам вірші, і ми поговоримо, звісно, і про стендап-поезію, про яку ти згадав вже, і про інді-кров, яку ти згадав, як ти кажеш, вона не актуальна, але це згодом, зараз вірш. Так. Дзеленчить кришталь, гойдаються сережки, грає блюмскорда, хотів бись мінорного акорду. Дивлюся на тебе завмерше, їй-богу, так вперше. Дай дорогу, дам дупля, далебі, ти не моя. Відзеленчав кришталь, відгойдалися сережки, я йду додому сам, не вперше. Ну, так а ти її читав? Так. І? Подобається. Працює? Подобається. Так. Отже, інді-кров. Розкажи коротенько про це, що це було, чи буде воно поновлюватись? Інді-кров – це якийсь просто, знов таки, Колмен вкинув, типу, свіжа кров. Він, напевно, не знає, що я давно займався на момент, коли подкаст з ним робив. Ну, плюс це загалом, слухай, мабуть. Це кінець 23-го року, здається, стаття. Ну, це був, тобто, це подкаст півроку був, тому. Так. Ні, це було давніше, я не пригадаю, коли саме, це було більше року тому, здається. Ну, він просто, мабуть, не знав про мене, бо я... Ми познайомились, знову ж таки, вже під час повномасштабної, він до того мене не знав, бо я не був там тусовці якийсь лігосмішній Каванський. І от він такий, о, молодий чувак, інді-кров, там, набирає оберти. Це його термін, який він ставив. Його... А проект називався «Інді-стендап». «Інді-стендап». От так от, і чому він розвалився? Чому не існує проект? Отак, правильно. Так. І чи є сенс поновлювати щось подібне, принаймні? Ну, він, це була ініціатива от двох людей, мене і Антона. Найуспішніше з того, що вдалося на цьому ютуб-каналі, це читацький щоденник, власне, от підв'язано під літературу. Можете подивитись, насправді є випуски, яким я пишаюсь, вони смішні і дотепні. Ми там спілкуємось про здебільшого класику української літератури, прозу. Все закінчилось тим, що просто не вистачило грошей це продовжувати робити. Я Це банально просто. Все, ну, це, я б сказав, причина номер один. Я навіть в одному з випусків робив таку інтеграцію, казав людям, от нам треба на Patreon чи там Buy Me a Coffee, щоб 100 людей там по цих $3 кинули, ми продовжимо робити. І? Ну, не знайшлось цих людей і... Який фіні. Висновок? Чому, як ти гадаєш? Це ваша помилка, недоробка чи недопрацьовка? Чи це взагалі якість така, що люди не реагують? Чи це люди у нас такі? Та, ну, я навіть не хочу про це якось думати. Сталося, як сталося. Я не хочу повертатись. Це... Окей, ну дивись, перед нашою з тобою передачею у мене був Ігор Двигало, який є організатором Шефеста.
Він за 10 років, 10-й рік триває цей фестиваль, вже такий масштабів набув достатніх. І я його запитував, чи були складнощі в організації. Саме цікавило фінансовий момент, адміністративний момент, логістичний момент. Чи були хтось, хто допомагав, або навпаки, хто ставив палки в колеса. От те ж саме питання до тебе, коли ви створювали цей стендап, інді-стендап. Та ні, допомагали, звичайно, і ніхто нічого не... Тобто є люди, які в нас допомагають культурі? Звичайно. Просто, ну, я не знаю, можливо, треба було здешевлювати зйомку, але інколи ти такий, а куди вже далі? Бо, ну, хочеться зробити це якісно, так? Щоб був хороший звук, щоб люди чули всіх коміків, там, чи гостей, які прийшли, щоб були камери на кожному, щоб був загальний план, щоб люди чули і реакцію людей в залі. Все це коштує грошей. Можна було це, звичайно, не знаю, знімати на iPhone і якось потім різати. Є ціла індустрія в Сполучених Штатах Америки, вони знімають на iPad, на iPhone, і там повністю все-все-все. Ну, ось я зараз, можливо, але випущу стендап-монолог, який просто на iPhone зняти. От попробую. Я, в принципі, не знаю. Це залежить від світла. Та, звичайно, так. Отам якраз таке собі, але я зараз думаю далі йти оцим таким DIY-шляхом, незалежним, без клубів. Хоча, можливо, зараз з'являється один. Ну, ти розумієш, що тобі все одно необхідно буде команда? Ну, в якійсь мірі так. Та я зараз на тому етапі, де я просто розважаюсь, і я роблю це не для кар'єри. Окей. Не для кар'єри. А хто от... Ти ж як і вірші не для кар'єри ж пишеш, да? Ну, звичайно, дивись, мені було б приємно, якби щось у мене там вистрілило, з'явилася якась аудиторія і зі стендапом, і віршем, це було б чудово. А ти не хотів поєднати це прямо в виступах на сцені? Я це робив, насправді. Оця трагікомедія може бути якраз. Ну, якщо ти будеш говорити про трагедію, згадувати її. В мене є монолог, точно один, який я пригадаю, де є прямо вірш на Ютубі. Просто я такий, я зараз... А де можна знайти все це на Ютубі? У тебе є якась своя сторінка, свій канал? Ну, є інді-стендап. Де. Та ви просто вбиваєте Валентин Перус, стендап, просто Валентин Перус, ви там все знайдете. У мене є два концерти на новому моєму каналі, який так і називається «Стендап Валентина Перуза». Є якийсь старіший у мене канал, там теж можна знайти стендап. Є просто на інших каналів клубів, де я знімався стендап. Давай поговоримо про Івано-Франківську стендап, Івано-Франківський стендап угрупування в Києві. Окрім тебе, з Івано-Франківську стендапери тут є? Ні, мабуть, ні. Ти єдиний? Так. А у Івано-Франківську? З як Києва цим? Чи приїхали? Ні. Я маю на увазі стендап, рівень стендапу, взагалі рух. Ну, щось відбувається, якась інфраструктура створена, бо колись взагалі не було нічого, а зараз хоча б відбуваються якісь опенмайки. Де ви там зазвичай виступаєте? Ну, я ніде. Ні, там. Ти там взагалі? Ти не повертаєшся? Дуже рідко там буває. Коли буває, звісно, ну, я був взимку, робив концерт, я робив в параграфі, це студентський простір. До того, коли я починав, я робив простір вдома, театр-студія «Гротеск», там було кілька концертів. Такі маленькі майданчики, затишні. Я здебільшого за театральну розсадку, але пробував і в пабах робити теж. Багато, або так, кияни, які їдуть на захід нашої країни і потрапляють в даному випадку Івано-Франківськ, кажуть, деякі там чудові кафешки, там є де посидіти. І для них вони вибирають собі кафешки, і вони приїжджають там час від часу в це місто і ходять саме в них. Для тебе в Києві є прикольні кафешки, які це вони? Так, мені подобаються однодумці, я туди джаз хожу слухати. Так. Це взагалі прекрасно те, що вони роблять. Ти за фрі донат можеш прийти послухати реально класних музикантів. І саме місце мені, в принципі, імпонує. Що ще мені подобається? Мені подобається Липа. На Липинського. Так, на Подільну. Ну. Ну, просто теж барчик. Мені подобається Рюмка, теж такий бар. Знаєш? Є, знаю, Рюмку знаю. Так, да, такий під... Старе щось таке зробили, так. Ну і назва відповідна. Так, що ще? Ну, це достатньо, я думаю, цих місць. Достатньо, звісно, достатньо. Колись мені сподобався Грааль на Подолі. Ага. Бо це теж такий старий трушний бар,
такий трохи обшарпаний. І мені сподобалась музика, яка там грала, бо вона прям така якась була, якась дуже... Яка? Це жива музика була? Ні-ні-ні, там просто от цей бар, де дуже голосно грає музика, де треба кричати один на одного, щоб почути. Але там була якраз якась цікава. А потім якось завітав ще раз, і там якийсь грав чи Рамштайн, чи щось, ну, щось таке, типу, попсове. Ти був у моді? Був. Як тобі заходи Андрія розказував Ковальського? А я був на одному. Де... А, ти не всі, не всі. Ні, там, я... гарні заходи, воно різноманіття, він молодець, створив непогано. Так, я бачу, що там несеться, що збивається, але я не, цей, не відвідував так часто. Прошу повернутися до віршів. Угу. Так. Ну, давайте ще один для... Давай, давай. Так, напився і читав Стефаника, мов заклинання. Покакав і підтерся сторінками фоліо. Усюди встиг за викликами і проханнями, дивився в закриті очі людей в поїзді. Це був третій раз, коли я какав в дорозі, і, як Едіт Піаф, ні про що не шкодую, мені ніц не жель. Я шукав надію в очах, поки хтось шукав її в бозі. На лобі написано «Андріївно млію, Андріївно грає Бітлз Мішель». Що це все було? Про, знову ж таки, набір якихось... Ну, я читав це ж Купідоні вже, пам'ятаєш, да, теж сміявся. Да, да, да. Ну, це от буквально якийсь мій день про те, що в мене відбувалося. Як я їхав в поїзді, як я думав про жінку, і як в мене такий... Це як в Бітлз. А це як в Піаф, вона теж ні про що не шкодує. А Стефаник, як заклинання, розумієш чому, тому що діалекти. Так, так, так. Ну, такий набір якихось... В Україні проходять стендапи, проходять поетичні вечори, але, ну, я так, те, що я знайшов по пальцях, можна рахувати стендап-поезію. Це взагалі якийсь дуже дивне визначення. Кукуюк робив таке в 23-му році. Анга Зелена таке періодично робить. Що це означає стендап-поезія? Так. Ну, поєднай. Це поетичні жанри. Чому це не назвати комедійна поезія? Чому саме стендап? Ну, напевно, тому є різниця між комедією і стендапом, правда? Ну, я не розумію, чесно кажучи, чому саме стендап? Чому? Ну, напевно, тому що, можливо, тому що це такий сучасний термін. Ну, це от мені не дуже подобається. Типу, означає комедію, але ж, розумієш, комедійного конференсу нема зараз. Він весь перетворився на стендап. Ті, що жартували, як сатирики, от сатирики. Угу. Це зараз або не модно, або вони просто за модою переходять в стендап-формат. Я не знаю, отже, і всі можливо, так... це не в дусі часу, а можливо, вони пишуть в стіл, або можливо, вони... Ні, я не думаю, що це не в дусі часу, тому що гарний гумор... Він завжди в дусі часу. Ну, тому що посмішка – це природа людини. Інтелект людини, яка сприймає гумор – це інша річ. Знаєш, в чому справа, мені здається? Що сатирою ти не розсмішиш так сильно людей, як чимось іншим. Ні, вона буває просто різна. Ти не доб'єшся цього... Ні-ні-ні, вона буває просто різна. Мені здається, що в сатирі треба більше, елементарно... Це про якісь більше знати, тонкі моменти. Більше знати і вміти. Такий тому стендап, що стендап теж такий буває. Слухай, можливо, можливо, але він такий плинтусоподібний через мати і через оцю відсутня сцена глядач. Все в одній кімнаті. Це такий собі квартирник на великій сцені. Та не обов'язково. Ну, я так відчуваю. Угу. Можливо, ні, але я так відчуваю. Тому що отак спілкуються, отак от з тобою спілкуються. Так, так. Я розумію, це окремий жанр. Сатира – це дещо інше. Не хочеться згадувати мастодонтів радянської сатири просто, але адже вони мастодонти. Я ж кажу, в порівнянні з ними, мені здається, будь-який стендап-комік, ну, трішечки там, позаду. Мені так здається. А в чому саме позаду? В майстерності слова? В майстерності слова. Угу. І знову ж таки, от я чіпляюсь за цей мат, але мат – це те, чим заміняють слова і думки, які не можуть виразити. Зазвичай. Але не завжди. Дивись, і 100% не завжди, згоден. Ну,
Не знаю, інколи, звичайно, є така штука, що матом підсилюють, просто через те, що це емоційно забарвлене слово, звісно, ним підсилюють жарт. І він розсмішить більше просто тому, що якщо ти кажеш... Бо це простіше. Сміятися з цього простіше. Це просто більше розсмішить, і тому це використовує. А ціль розсмішити. Але... я не знаю, мені здається, що це не така велика проблема. Ні, я ж не кажу, що проблема, це велика коли, проблема чи проблема. Проблема, коли це паразити, так? Коли людина просто після кожного слова, або дуже часто, не може нормально побудувати речення. Ну, проблема це, коли тікається. Людина може сказати нормальне слово, а говорить мат. Ага. Він недоречний, а він просто говорить тому, що це мат. А хто вимірює, де хто вимірює доречний, недоречний? Угу. Ну дивись, елементарно, це ж внутрішнє відчуття. Так. Коли ти можеш сказати слово «вдарити», так. А ти не говориш «вдарити», угу. а є ще синоніми цього слова, але ти говориш конкретний мат. Добре, це ж теж залежно від ситуації, бо вдарити і от те, що ти так. маєш на увазі, це трошки різні теж речі. І, звісно, я розумію. І контексти бувають різні. Ситуативно може бути по-різному. Я не знаю, мені складно сказати. Можливо, наше покоління більше матом говорить, можливо, якось більша в цьому свобода. І всі такі. Це уніфікація мови? Я не знаю, що це, але... І така не найкраща уніфікація за великим рахунком. Ну, будемо чесні, ми коли емоційно про щось говоримо, я думаю, ти теж. Ну, іноді. Ну, так. Припускаю, так. Тобто нема такого, що ти ж себе не прям фільтруєш в цей момент. І тут питання, а чи треба, що треба себе фільтрувати? Ну, я не впевнений, я не знаю, чесно, бо я бачу багато цих коментарів про український стендап, саме що, о, блін, знов змат. Типу, от людина пише, блін, було все дуже добре. Поки не матюкався. Навіть не про мене, просто читаю інші коментарі під іншими відосами. Блін, там така гарна дівчина і матюкнулась. Ну, матюкнулась, бо так все було в момент. Ну, так вона написала цей матеріал. І вона це перевірила, ходила кілька разів десь. На людях там, да. І воно працювало. Ну, бачиш, не спрацювало на тій людині, яка взяла і написала. Не знаю. І відповідно думка поширилась однієї людини на інше. В мене от в родині кардинально різне ставлення до мати. Тато кардинально проти. Йому не подобається взагалі чути. А мама? А мама прям така, я хочу і матюкаюсь. І я не сказав би, що мій тато, як більш високоосвічена людина, чи більш високу культуру, ніж мама. Я, скоріше, навпаки. І мені здається, що часто якраз люди відкриті до мату більш розумні. Дивись. Я не знаю. Якщо чесно, я так рідко зустрічаю оцих ханжіських коментарів. Я їх дуже рідко зустрічаю прямо в житті. Люди такі, де отак вони сидять, да-да. Отак вони спілкуються ідеально. Таких людей не існує. Не існує, а є така думка, той, хто матюкається, той інтелектуально, той має високий IQ. Ну, я не так сказав, але... Є така, я думаю, що це з теорії змов, але я не сперечаюсь, не перевіряв цього, так. Знаєш. Пишуть люди, ну нехай, мають свою думку. Нам би хотілося почути думку глядачів і слухачів з приводу того, дійсно, як ви ставитесь до мату в стендапі, чи стендап – це сатира, чи сатира – це стендап, як це порівняти. І взагалі цікаво слухати і читати, точніше, ваші коментарі, тобто ваші думки у вигляді коментарів. На каналі Радіо Київ, в Ютубі на каналі Радіо Київ, передача «Поезія Київ міста», і у мене на сторінці в Фейсбуці «Київ міста Радіо». Ми продовжуємо і... Я ще ремарку таку, що сатира – це ж здебільшого про те, що ти не в лоб щось скажеш. Чому? Трошки завуальовано, так? А стендап буває суто тільки в лоб? Так я до цього й веду, що в стендапі елементи сатири дуже часто можна зустріти. Ну, можна. Можна. Оце слово «можна», от мені, але, або, знаєш, ще кажуть, так, ну, а може воно? Ну, шукайте. Може. Шукайте. Шукайте. Ось, може, наведете нам приклади подібних стендапів, де є елементи сатиричні, або сатири, де є елементи стендапу. Будь ласка. Так. Можливо, варто було б більше твоїх віршів слухати, адже вони також мають таку іскрометність певну. Ну, давайте, я думав цим завершувати, але не знаю, скільки ми ще будемо спілкуватись. Давайте. Та недовго, у нас залишилось трохи, на жаль. Я би хотів думати про руки, ще раз, я хотів би думати про твої руки в моїх руках.
і про солодку мівіну на твоїх вустах, перевіряючи сповіщення телефону. Але натомість, я думаю, звідки Віталій Портніков знає всі фільми, що подобаються псу патрону? Звідки Віталій Портніков знає все, що було, є і буде? Я хотів би сказати, що не забуду тебе, але це Віталій Портніков. Тебе не забуде. Що Віталій Портніков? Тобі подобається як журналіст, як репортер, як аналітик? Це дуже яскрава особистість. В мене є багато до нього питань, я б сказав, пов'язаних з колишньою журналістською діяльністю. Московською? Скоріше те, що вже тут було, навколо TVI, рейдерським захопленням. І взагалі мало людей, про це знаю. З якими він співпрацював. В мене є питання до нього, але його, очевидно, цікаво слухати. Він високоінтелектуальний журналіст, людина, цікаво і корисно навіть слухати. Щось ми за пана Віталія заговорили і не мали говорити насправді про нього. Хто для тебе кумир в світі поезії? На кого ти рівняєшся, якщо рівняєшся? Кого ти любиш читати? І хто найактуальніший для тебе сьогодні поет? Не на все я зможу відповісти. На що зможеш, будь ласка. Це, мабуть, попсово через моду на 20-ті зараз, так? Але мені подобається Євген Плужник. Це, мабуть, улюблений мій поет. У мене зараз в моїй бульці мода на 90-ті. У тебе на 20-ті. Нехай з ним. Отже. Це не булька. Я радше це помічаю. Це якісь загальнонаціональні масштаби. Це будинок. Національні чи планетарні? Ні, от в нас в країні мода на 20-ті. Хіба цього нема? Прострільне відродження. Ну так, ти про маєш на увазі. Окей, окей. Про це багато. Ось Плужник. Мені просто Плужник завжди подобався. Коротко. В нього прям панчлайни. Ну так. В нього прям бам-бам-бам. І ти такий... Питань нема. Питань немає, Євген. Ну, питання є, дуже багато чого доводиться переосмислювати, перечитувати. Ну, творчість взагалі вона не відповідає на питання, вона насправді ставить питання. Ну, так, здебільшого. Ну, мені подобається, як він може різко щось сказати тобі в кінці. Почитаєш його? Можу почитати. Ну і Тичина. Відповідно, ранній. Так, звичайно. Кого почитаєш нам? Ну, Плужника почитаю. Давай. Так. Це актуально, звичайно. Для вас, історики майбутнє, наш біль, рядки холодних слів. О, золоті далекі будні серед родючих вільних нив. Забудь про вистраждані свята, що в них росила землю кров. Мовчи, мовчи, душе проклята. Аго. Якийсь дідок нудний напише «Війна і робітничий рух, отихше, біль не вщух». От, так? Да? Угу. Забив цвях. Забив цвях. Я подумав, що якби це зараз писалось, там було б якийсь блогер нудний напише «Війна і волонтерський рух, у всіх симптоми рдух». Розумієш? Ми зараз всі з дефіцитом уваги через ці телефони і через ці постійні новини. Це інше. Друзі, ми закінчили. У нас в передачі був Валентин Перуз. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ міста. На Київ 98 FM.